Порятунком української історії з прифронтових територій нашої області нині займається історик Сергій Звілінський. Чоловік збирає документи, фотокартки, елементи декору, усні історії. Все це записує, цифровує, зберігає, аби під час війни окупант не знищив безцінне для народу. Це процес цифровки самої плівки. Звичайної фотоплівки можна різних розмірів. І, власне, це штука, яка дозволяє дуже швидко і, власне, якісно оцифровувати, не нарізаючи на кадри конкретно кожну фотокартку, так званий протяжний сканер. Сергій Звілінський пояснює, все, що оцифровують, зберігатиметься в електронному варіанті. Доступ до них матимуть історики, науковці, студенти та інші. За час повномасштабної війни з прифронтових територій області зібрав вже понад 20 родинних архівів, зокрема фотокартки, документи тощо. Старі фонди, унікальні рідкісних зібрань, які стосуються української історії, але вони були в архівах Москви і Петербургу. Зараз ми їх якби намагаємося теж доцифровувати те, що не було оцифровано. Відповідно, матимемо у себе от якраз ці збережені архіви архівів Москви. До Сергія потрапило й унікальне фото сімейного архіву однієї з родин Гуляйполя. На світлині немає підписів, але саме фотокартки дають можливість вивчати побут, звичаї, моду та мову. Можемо робити висновок, що вона зроблена в фотостудії Лейтмана в Гуляйполі. Це фотоательє, яке тримав єврей на прізвище Лейтман. Очевидно, що це селянська родина, але вона досить по одягу можна якби робити такий висновок, що вона досить багата, така заможна селянська родина Гуляйполя або якихось навколишніх сіл. Це десь 910-ті роки, судячи по одягу, і вже розуміючи, з яких років і в яких роках працювала фотостудія, маючи певну кількість фото зроблено в цій же фотостудії в цей же період, які були підписані, ми можемо зробити собі висновок, що це десь 910-ті роки. Ну і тут багато елементів. Бачите, там дитина йде із таким ременем, із ремінною цією бляхою. Бачите, тобто там можна розгледіти, що це бляха, наприклад, там училища чи гімназії Гуляйпільської. З Гуляйполя, яке весь час обстрілюють російські окупанти, вдалося врятувати і комод, що мав би бути в музеї-садибі родини Крігер, відкриття якого було заплановане минулого літа. І цей комод, власне, ми вивезли якраз з цього музею, тому що він вже частково постраждав музей, там вікна повибивалися і так далі. Ми забрали частково меблі і музейні предмети. Комод 920-х років. Сергій Звілінський наголошує, роками Росія знищувала історію України, зокрема й нашої області. Одним із надбань народу є усні розповіді, які допомагають відтворювати невідоме. За час повномасштабної війни вдалося зібрати понад 10 оповідок – спогадів старожилів Запорізького краю. Одна із них – це розповідь Стефанії Копровської. Жінка жила в Оріхові, але через обстріли зараз евакуювалася до Запоріжжя. Це бабуся Сергія Макоти, записати історію якої чоловік і порадив історику. 95 років вона по документам зв'язківець УПА, і прадід, говорю, і мій там був січовим стрільцем, буде цікаво, якби ця історія, якби ця ціла віха історії, яку вона прожила. І він взяв інтерв'ю, бабуля йому і пісні співала, ще потім цілу неділю розповідала там історії. Це мій прадід був поляком. Тобто вона з Раворуського району, село Забір'я Львівської області. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.